Дощ не спинив ідею, яка об'єднала однодумців. Цьогоріч уже вдруге розпочався фестиваль «Протасів Яр» пам'яті Романа Ратушного. Він був одним із тих, хто активно захищав Протасів Яр у Києві від чергової забудови. Роман загинув у червні 2022 року, захищаючи Україну від росіян. Але його справа живе. Основна мета фестивалю – популяризація усього українського. Головна фокус-тема – повернення свого. Повернення земель, повернення історії вкраденої, повернення вкраденої культури. Громада Протасового Яру – це дуже такий вдалий кейс не тільки для громад, локальних громад Києва, а взагалі по Україні. В гостях будуть громади з Херсонщини, Нью-Йорка, Миколаївщини. Тобто люди, які в умовах або деокупації, або загрози окупації, власне, повертають і тримають своє. Як завжди, на фестивалі «Протасів Яр» будуть дискусії, лекції, поетичні читання та виступи українських гуртів. Долучаться до фестивалю відомі медійники, військові, письменники та культурні діячі, щоби вкотре підсвітити значення культури в умовах війни. На нашому фестивалі ми теж будемо говорити і про українські розстріляні 20-30-ті, про українські 60-ті. Ми будемо показувати цю лінію між історичними етапами і нашим нинішнім днем. В умовах геноцидальної війни ми всі повертаємо собі свої голоси, свої імена, якісь історичні факти, які забирала Росія, привласнювала, переписувала, перекручувала, знищувала, репресувала. І саме зараз той час, коли нашим громадам, нашим спільнотам і кожному з нас окремо дуже важливо провести з собою цю розмову, відшукувати те, що ми забули, те, що в нас забрали, і повертати собі. Серед учасників фестивалю – активіст та волонтер Сергій Стерненко. Саме у 2021 році за участю у гучній акції на його підтримку і був затриманий Роман Ратушний. Тоді на нього навіть одягнули електронний браслет. В першу чергу наша данина пам'яті Роману, і в другу чергу це нагода показати, що за свої права варто боротися, за права громади варто боротися, тому що те, що Протасів Яр досі є в ось такому автентичному вигляді, це заслуга і Романа, і громади, яка боролася за свої права. На фестиваль до Протасового Яру прийшли і кияни, які не були знайомі з Романом. Вони кажуть, його боротьба надихає нині і буде і надалі. Я вважаю, що один точно в полі воїн, тому хто-то должен бути перший, хто-то должен ці ідеї продвигати і підтримувати. І говорить, ні, ти не один, я з тобою. Тому я тут. Розпочата справа активіста та військового Романа Ратушного триває, наголошує товаришка, адвокатка і воїнка Євгенія Закревська. Досі незатвердження положення про заказник, яким має стати територія Протасового Яру. Є низка справ, які досі в суді. Одначе, обіцяє, важлива справа життя Романа буде доведена до кінця. До фіналу ще досить далеко, і це потребує залучення як громади, як юристів, адвокатів, які працюють постійно над цим. Громадські організації безпосередньо захистимо Протасів Яр, звісно, що Київської міської ради, тому що без їхньої активної допомоги і підтримки тут буде дуже важко і довго щось робити. І я вам просто обіцяю це, що ніхто цього цим їм не подарує, не залишить, і тут точно буде аналог центру парку, як хотів Рома. Фестиваль «Протасів Яр» пам'яті Романа Ратушного триватиме до вересня. П'ятий канал – інформаційний спонсор фестивалю. Щомісяця відбуватимуться активності, покликані доводити. Зусилля однієї людини чи однодумців можуть змінити все. Олена Рибінська, Олексій Іванченков, «П'ятий канал». Війна – не завада народжуваності. У цьому переконані жителі громади на Рівненщині. Там 500 багатодітних сімей на 12 тисяч населення. Батьки кажуть, народжують, тому що діти – це радість. Показова історія сім'ї села Тинне тому доказ. Я як роджу 10 дітей собі, так і народила собі 10 дітей кожного року. Тетяна багато років тому напророкувала собі велику родину. Так і сталося. Має семеро доньок та трьох синів. Дмитро, Вадим,
Лідія, Яна і Валентин. За кордоном у нас Наталія, Олександра і Світлана. Софійка ще десь їде додому, в Березному учиться. Найстаршій доньці 21 рік, найменшому сину 9. Троє старших дітей живуть окремо, всі інші з батьками. Ми так любимо зібратися, наприклад, як свято, десь поїдемо даже на озеро. Купаються, так взагалі класно, так радісно, що така сім'я. Я сама була мамою, мама на сезон. Брат десь пішов до хлопців, я вічно сама. Сім'я дружна, дівчата допомагають матері готувати їсти, бо на велику сім'ю потрібно багато порцій. Сьогодні на обід борщ та вареники. Ну тут буде десь літрів 5, може 4, отак. О. Вареник, макарони варила з яєчком, вони їли. А це зварила, ще ж треба доліпити. Ліпить мама з найменшими доньками, заразом і навчає дівчат куховарити. Перед святом, наприклад, котлети все роблять. А я наблюдаю за ними, даю, що ну, вареника то такого зліплять, що можна й посміятися ще. Вони ще маленькі. Поки що готують у невеликій кухні, але вже закінчують ремонт у новій. Там буде простора всім. Була така маленька кухонька. Дітей багато, не вмішалися за столом. Ми вирішили достроїти ще кімнату. У нас буде стояти тут здоровий стіл трьохметровий, щоб вже ці дітки помішалися, щоб не штурхали одне одного. Подвинься, подвинься. 17-річний Валентин допомагає батькові. Хлопець вміє їздити на тракторі, тож обробляє город. Жодної роботи не боїться, вміє все. Косить, зіскувати, дрова рижем, рубаємо, заготовляємо. Поїхав, поле обробляє. Хлопці теж сказав, вони вже знають своє той кролі, той телички, той курча там, ну, все роблять. Діти допомагають і на городі. Городини садять багато, бо велика родина. Часник, цибуля, там помідори. А все між градами в нас огірки. Батько родини Олександр працює на місцевому підприємстві. Мати домогосподарка, доглядає дітей та чмале господарство. Мають і худобу. Ходи, Марточка, ходи. Моя маленька, наша годувальниця, сім'я, треба сири, сметаною, торти печемо. Окрім корови, ще й теличка, козенята, кролі, качки, кури. Всі продукти родина бере з власного господарства. Це значно економить бюджет, але забирає увесь вільний час. Робочий день в мене починається з 5 ранку. І так до пізньої ввечері, до 11, до 12 тільки лягаємо. Цілий день я в роботі. Мати каже, було більше клопотів, коли діти були маленькі. Тепер простіше, але завжди батьки були щасливі, що мають багато дітей. Ну, як десь поїдемо з чоловіком, наприклад, чи в Рівне, чи в Сарни, то приїжджаю, вже вони поприбирали, собі приготовили їсти, попорались на дворі по своїм хазяйству. Вони кожне знає своє. У селі, де живе родина омельковців, майже 5 тисяч жителів. Кожна друга сім'я багатодітна. Тож тут працює одна з найбільших шкіл в області. Заклад розрахований на 2 тисячі учнів. У громаді кажуть, війна не завадила родинам народжувати дітей. Така тенденція, що і невіруючі сім'ї почали відсоток збільшуватися. У них народжується троє дітей і більше дітей. Рівненщина нині в першій п'ятірці областей із високим рівнем народжуваності. За 6 місяців цього року на світ з'явилися майже 2 тисячі немовлят. Найбільше традиційно у північних районах області. На сьогодні на Рівненщині налічується понад 61 тисячу, майже 62 тисячі дітей у багатодітних сім'ях. Власне, це ті сім'ї, в яких виховується троє і більше дітей. Це наше багатство, наша гордість, наша радість. Велика родина – це втіха для подружжя Омельковець. Кажуть, не можуть уявити, як би було жити в менш родині. Якось були вони то в санаторії або нема вдома. От тако зайде, щось не вистачає в хаті, така тишина. Я взагалі дітей любила. Мабуть, мені Бог і дав їх так багато. Подружжя переконане, життя не має зупинятись навіть під час війни. Треба плекати любов у родині, продовжувати рід і мотивувати своїм прикладом інших. А зараз хочуть якнайшвидше закінчити ремонт у великій кухні, щоб зібратися за столом усією сім'єю. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал. Уперше з'явилася на публіці принцеса Вельська у дівоцтві Кейт Міддлтон. Дружина і мама спадкоємців британської корони лікується від раку і не брала участі у публічних заходах від початку року, відколи оголосила про свою хворобу. Вийти в люди вирішила на урочисті події, офіційному дні народження монарха. Його відзначають у другу суботу червня. Вітати його величність зібралися тисячі жителів королівства і численні
туристи. Кейт разом із принцем Вільямом і трьома дітьми вітала британців із балкону Королівського палацу. А тоді в кареті поїхала на парад церемонії винесення прапора. Напередодні Кейт зробила допис на офіційній сторінці, що протягом літа візьме участь ще у кількох офіційних заходах. І хоча небезпека ще не минула, її здоров'я поліпшується.